Я всіх вітаю. Сьогодні 18 липня в Києві. Зроблю маленький огляд підвіконня на кухні. Почну з цієї чарівної красуні. Листочок підібрала в епіцентрі. Рік тому, десь рік тому приблизно, я знала, що це листочок від фіалочки з таким чарівним кольором, колір фуксії. Я її так і підписала на горшечку. На горшечку написано фуксія. І ось я дочекалась такого красивого цвітіння. Це моя орхідея свято, Celebration, а-ля Celebration. Її літнє цвітіння, воно трішечки відрізняється від зимового, але вона чудова. Ще є бутони. У нас в Києві зараз спека неможлива. Плюс 36-37, це б'є всі рекорди за всю історію, коли почали вимірювати там синоптики температуру. Ось зараз 10:30 ранку, у нас уже за вікном це північна сторона, 30 градусів. Ось мої прибори показують на підвіконні 29,5, 60% вологість. Орхідейки квітнуть. Це мій чорний мішка. Його погано видно, я щас його ось так. Чорний ведмедик. Така красунька розквітнув трьома квіточками. Чудовий, витримує цю неможливу спеку на підвіконні. Я, звісно, могла б його забрати, якісь орхідейки на поличку там у мене, але там вирубають світло і вони стоять без світла, можуть майже весь день простояти, тому краще хай квітнуть на підвіконні, вони і мене радують. Ой, це моя сангрія. Чудова, моя улюблениця сангрія. Ой, яка ж вона гарна, яка ж вона чудова. Завжди квітне чотирма квіточками. Вона доростила квітоносновий і дала ось новий квітонос, дала 4 квіточки і пробудила брунічку тут. І там теж розквітло 4 квіточки. Тобто вона цвіте, квітне 8 квіточок на ній. Моя сангрія. Так, ось Дейтріпер. Я сюди її переставила, бо вона доростила тут, на квітоносі, пробудила брунічку і розквітла трьома чудовими квіточками. Ніжна така тендітна квіточка. Ця квіточка з мутацією. А тепер інтісан. Літнє цвітіння, літнє квітіння. Без ресничок, така жовта красунька. Вона, да, не витримує цієї спеки, і тому дві квіточки вже прив'яли. Хоча вона не дуже давно почала квітнути.
Ну, що поробиш? Не всі такі витривалі. Якісь ніжніші квіти, які не витримують. Так, хто витримає таку спеку? Спека ще й світла немає, кондиціонер не включиш. І наприкінці огляду ян метелиця голубой, ян метелиця блакитна. Моя чудова фіалочка. Ось такий вигляд має моє підвіконня на кухні. В таку спеку, ну хіба не чудово? Чудово. Ну, на цьому у мене все. Всім бажаю миру, добра, щастя, здоров'я, міцних нервів. Всім пока-пока. Зустрінемось.